Дрозі приятели, союзниці, браття, то защит для привудзе кожного панства муть в цей спосіб звратаще до полаку. І єстом думни з того, що такий апель бжмі найбаджей засадня влашне от панства українського. Наші народи прийшли другу дороги і концу ошангнели найвенче порозуміння в історії в головній для українців і поляку справі. Є то справа вольнощі. Тільки разом можемо броніч неподлеглощі наших панств для пришлих поколінь. І направді єстем ще разом, яко приятели, союзниці і браття. Вальчими разом. І з певнощою бенджемі вспільні швентовач наше і ваше звичайство в битві о вольнощ і нашу вспільну європейську пришлощ. Битві, ктура трва важне терас і в нашому життю. Дякую за ваше історичне спарче. Сердечно гратулюю з оказії Швента Войска Польського. Із цілого серця жичи єднего, як найшипшего звичайства. Хвава Польсце, хвава Україні!